Головним призом Каннського фестивалю до 1954 року була нагорода під назвою «Гран-прі». Вона не мала конкретної форми і щороку виглядала по-різному. У 1955 році було вирішено придумати приз, який відтворював суть фестивалю. За основу взяли гілку пальми з герба міста. Дизайн призу неодноразово змінювався, доки за справу не взявся швейцарський ювелірний дім «Шопар». З 2014 року нагороду виготовляють власноруч семеро майстрів протягом 40 годин. І обходиться вона приблизно у 20 тисяч євро. Сучасна пальмова гілка відлита з 24-каратного золота і розміщена на кришталевому п'єдесталі у формі смарагда. Цей витвір ювелірного мистецтва – мрія кожного кінорежисера.